Вже перевищив 16 тисяч убитих, серед них і вищі командири. Про убитих російських генерал-полковників чи адміралів поки не доповідали, але командувач однієї з армій окупантів і заступник командувача Чорноморським флотом вже є. 16 тисяч російських військових вже загинули. Для чого? Що це кому дає? Розмова має бути серйозною, український суверенітет має бути гарантований, територіальна цілісність України має бути забезпечена. Тобто умови повинні бути справедливими, а інших український народ просто не прийме.